Восьма вечора, Чернівці. Білий мерседес-спринтер вилітає на зустрічну. Він таранить рейсовий автобус, а далі – справжній шок. Величезний неоплан вилітає на подвір'я Івана Ротара. Ну, хлопок пройшов. Я вискочив, я думав, що це поїзд, розумієте, бо тут рядом поїзд. Бо він похожий, як це, локомотив. От і все. Потім паніка почалась. Ну, 57 чоловік. Ну, троє пострадавших. Автобус віз пасажирів із Німеччини до Молдови. На місце аварії одразу ж примчали рятувальники. Вони мерщі кинулися витягати людей із залізного місива. Водія мікроавтобуса викинуло на проїжджу частину та затисло автомобілем. У рейсовому автобусі знаходилось 56 чоловік. Всі вони громадяни Молдови. Водій мікроавтобуса, що виїхав на зустрічну, помер у машині швидкої. Двох кермувальників та стюардесу рейсового неоплана медики госпіталізували. Поступило троє пацієнтів. Всі вони громадяни Молдови. Із них двоє із переломами. І одна жінка, теж перелом, але кісті, вона була амбулаторна пацієнтка, не потребувала стаціонарного лікування, наложили гіпс, і вона поїхала лікуватися амбулаторно. Вони в стані середньої ступені важкості, оскільки є переломи. Пасажирів розтрощеного автобуса забрав інший, тієї ж фірми-перевізника. А вже в обід рятувальники взялися витягати залізяча з кювету. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі деталі аварії. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчими Садгірського відділення поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху». На даний час триває досудове розслідування. Для з'ясування всіх подробиць трагічної автопригоди призначено низку експертиз. Тим часом пенсіонер Іван Ротар у відчаї, адже не знає, як на мінімальну пенсію відновити своє господарство, зруйноване масштабною аварією. Від кого чоловікові чекати, бодай, якоїсь компенсації? Фірма-перевізник зареєстрована за кордоном, а водій мікроавтобуса загинув.